Площа Героїв Майдану на День Конституції рясніла різноманітними розвагами. Ярмарок, фотовиставка та величезна Конституція, біля якої усіх бажаючих фотографували абсолютно безкоштовно. Не обійшлося і без волонтерів, які традиційно збирали кошти для бійців АТО. Самі напросились у наших властей поучаствовать в благодійній ярмарці, в підтримку нашої армії. Всі тут ізделія представлені, зроблені руками школьників 3-го класу 88-ї школи. И нашими студентами, и чтобы люди покупали, а эти деньги, которые будут нами выручены, мы направляем на помощь армии. Благодійний фонд Бориса Філатова організував безкоштовну юридичну консультацію для людей прямо на вулиці. На місці даю роз'яснення, як і що слідує робити у даній ситуації, куди звертатися, які, можливо, документи понадобятся. Ну, в принципі, якщо питання потребує більш сложного комплексного підходу, тоді обмінюємося контактними даними і в дальнішому будемо допомагати цьому чоловіку. А привітання народного депутата України майже кожні 15 хвилин лунало з найбільшого екрану міста. Дорогі друзі, дніпропетровці, хочу поздравити вас з праздником. Ми стали сильною нацією, але ще ми повинні стати сильним державом, де вважаються закони країни і права людини, де кожен громадянин і кожен захисник. Це настоящий день України для мене лично. Праздник всеукраїнський день відмітить соборності наші, так сказати. Я вважаю, що це правильно, що такі праздники проходять зараз у нас. Зараз складне час, треба як-то людей від цього всього, щоб люди розвлекались і чувствовали себе українцями. Все, слава Україні! Марія Козлова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.